Дорогі жителі Черкаського району, прийміть найщиріші вітання з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Добігає кінця 2021 рік. Упевнена, що для всіх нас він запам'ятався чимось особливим. Вдалося вирішити багато завдань і водночас поставити нові цілі. Новорічні свята – це період особливого настрою, сімейного затишку, великих очікувань та сподівань на краще. Тож нехай всі турботи і негаразди залишаться у старому році, а прийдешній рік виправдає наші надії і прагнення, принесе достаток і добробут. Щиро зичу щастя, добра, миру і злагоди. З Новим роком, з Різдвом Христовим!